ЗМІ та багато експертів витратили незлічені години на аналіз санкцій та їх вплив на російську економіку чи рубль. Проте не так багато говорять про реальний стан економіки України. Новини війни, звісно, значно гостріші. Та й дуже хочеться бачити покарання винних, а не страждання жертви. Але ми вважаємо, що українці – то не малі діти, яких треба оберігати від реальності. Більше того, чим краще ми будемо розуміти ситуацію, тим більше у нас буде можливості на неї вплинути чи підготуватися до можливих сценаріїв розвитку подій. Згадаємо, в якому стані була економіка України до війни, та спробуємо зрозуміти, чого чекати в найближчому майбутньому. В найближчому, бо все, що трохи далі, буде вже скоріше вираженням на каві, ніж аналітикою. Важливо додати, що це буде доволі поверхневий огляд стану, адже просто нереалістично глибоко зазирнути в економічні теми в одному відео. Та якщо ви цінуєте нашу роботу і хотіли б бачити більше нашого контенту, ми будемо безмежно вдячні за ваші підписки, коментарі та вподобайки. А якщо ви ще й знаходитесь в економічно гарному положенні, можете доєднатися до розвитку незалежного медіа, ставши нашим патроном. Сьогодні я не буду перераховувати великі цифри, щоб здаватися розумною, але спробую показати їх в контексті. Адже 1 мільярд євро макрофінансової допомоги звучить приємно, та не тоді, коли фіскальний дефіцит України становить близько 5 мільярдів доларів на місяць. Проте почнемо спочатку. У попередньому відео ми розглянули абсурдність економіки СРСР. І, звісно, рекомендуємо переглянути його, якщо ви ще цього не зробили. Це дозволить краще зрозуміти, в якій ситуації опинилась Україна після розпаду Союзу. З радянської системи більшість української економіки покладалася на виробництво продукції для Союзу в обмін на постачання інших необхідних речей. Та з колапсом всієї системи навіть теперішні проблеми логістичних мереж виглядають як невеличке непорозуміння. Україні потрібно було фактично з нуля створити фінансові інституції, при цьому не маючи доступу до міжнародних фінансових ринків. Світові банки, зрозуміло, боялися налагоджувати відносини з країною, яка не мала ні досвіду ринкової економіки, ні сучасного банкінгу. No, God, please, no! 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 Відсутність доступу до фінансових ринків означала, що навіть маючи сільськогосподарський чи промисловий потенціал, країна не може отримати інвестиції, необхідні для використання цих ресурсів. Уряд намагався вирішити ці проблеми за рахунок великих витрат, фінансованих власною монетарною експансією. Ну, тобто, банально друкуючи багато грошей. Та швидка робота друкувальних станків призводить не до швидкого збагачення, а до стрімкої інфляції, яка у піковий рік перевищувала 10 000%. І уряд був змушений запровадити нову валюту. В 1996 році рівень бідності сягнув 54%. Fucking shit. На щастя, в 2000-х справи пішли вгору. Україна змогла налагодити експорт натуральних ресурсів і своєї продукції в Європу та поза її межами. Та я не хочу сьогодні надто заглиблюватися в історію. Ми плануємо зробити окреме відео про різні періоди сучасної України, де ми могли б детальніше розглянути економічний стан та його зв'язок з політикою України чи світовими явищами. Але важливо пригадати ще декілька факторів, які вплинули на економічне положення країни. Як, наприклад, те, що уряд України не був готовий повторити шокову терапію інших пострадянських країн, не мав волю зробити приватизацію компаній чи землі та корупції. Все це зробило Україну ризиковою з точки зору інвесторів. І, на жаль, світова фінансова криза 2008 року особливо сильно вдарила по країнам, що розвиваються. Українська економіка незабаром почала відновлюватися. Не в останню чергу завдяки своїм природнім ресурсам, але відновлення тривало недовго. В 2013 році рівень ВВП перевищив докризовий. А вже в 2014-му наш сусід нагадав про свою довідку з психлікарні. Here's Johnny. Інші сусіди були страшенно занепокоєні та не могли повірити, що навіжений настільки нездоровий. Міжнародна спільнота надала допомогу Україні, та далеко не в тій кількості, в якій могла. Не в останню чергу через, знову-таки, корупцію. Міжнародний валютний фонд хотів позичити Україні 17,5 мільярдів доларів, але 6,7 мільярдів було виплачено.
тому що український уряд не зміг прийняти законодавство, яке б дало МВФ впевненість, що ці гроші не будуть вкрадені. 2018 року Україна звернулася до МВФ з проханням започаткувати нову програму. Але у вересні 2019 року місія МВФ покинула Україну, не забезпечивши чергового перегляду. Та розкритикувала владу через слабке бізнес-середовище з недоліками в законодавчій базі, всебічною корупцією та великою частиною економіки, де домінують неефективні державні підприємства чи олігархи. Тож, в якому стані українська економіка зіткнулася зі своєю найбільшою кризою? Почнемо з вже регулярного застереження, яке можна скоротити до «не все так просто». Одна, дві та навіть 22 цифри, індекси чи рейтинги не можуть в повній мірі показати стан економіки. Так само, як стан економіки може не відповідати вашим почуттям чи благополуччю родини. Проте такі дані можуть дати картинку рівня розвитку інфраструктури, спроможності країни до соціальних виплат чи підтримки бізнесу. Користуючись останніми доступними даними за 2021 рік, бачимо, що український ВВП був 200 мільярдів доларів США, що транслюється в 4835 доларів ВВП на душу населення. Але, Альона, ти казала, що не будеш просто перераховувати цифри. А ви з уважних, казала. Тепер до контексту. Такі результати роблять Україну однією з найбідніших країн Європи. Не перевантажуючи графік усіма країнами, бачимо, що навіть порівнюючи з агресорами та нашими сусідами, Україна знаходилась в скрутному положенні. За даними Світового банку, Україна знаходилась на 127-му місці з 214 країн. Що, звісно, неприємно, проте не катастрофічно. Наприклад, в списку країн ВВП за паритетом купівельної спроможності на душу населення Україна на 103-му місці, маючи схожий показник з Молдовою, Вірменією, Перу чи Єгиптом. Безробіття становило близько 10%, що доволі високий показник. Тобто кожен десятий не мав роботу. Тут ви можете заперечити, а я не знаю таку велику кількість безробітних. На що я вам відповім, не дивно. Дослідження тіньової економіки НБУ за підсумками 2019 року показало, що майже чверть ВВП або 846 мільярдів гривень перебуває в тіні. А от Київський міжнародний інститут соціології оцінював рівень тіньової економіки на рівні аж 40%. Тож поки світ дивується, як це бідні українці можуть так потужно волонтерити і з феноменальною швидкістю збирати на барактари, ті самі українці дістають з-під матрасу свої тіньові долари і укомплектовують роти воїнів. Бо крім нелюбові платити податки, українців ще більше об'єднує нелюбов до свого північного сусіда. Та існує показник, якому позаздрили багато розвинених країн. Це співвідношення державного боргу до ВВП. Якщо коротко, це здатність країни повертати свої борги, котрий в Україні був на рівні 50%, десь приблизно як у Данії. І набагато кращий, ніж середній показник країн Організації економічного співробітництва та розвитку в 95%. Підсумовуючи, Україна до війни була далеко не багатою країною. Частково виною тому була і тіньова економіка, і корупція, і некомпетентність урядів. Проте дуже багато факторів були поза контролем. Світові кризи, політичні, економічні та соціальні втручання і маніпуляції Росії, яка при втраті достатньої влади над українцями вирішила, що може силою нав'язати свій контроль. Я, звісно, фінансист та інвестор, але не економіст. А є різниця між фінансистами та економістами, спитаєте ви? На що я вам скажу? Давайте, попросіть програміста відремонтувати комп'ютер. Та й одна людина просто не в змозі достатньо всебічно та не витративши колосальну кількість свого часу проаналізувати і давати рекомендації уряду. Тож я використала звіт Центру досліджень економічної політики. Він координує роботу міжнародної мережі з понад 700 науковців. Звіт Rapid Response Economics 2 був створений за надзвичайно короткий термін. Видатна група авторів під керівництвом українця Юрія Городніченка наводить свої рекомендації щодо макроекономічної політики, яка б вивела українську економіку на стійку траєкторію. І тут мій фах знадобиться, тому що він робить мене здатною не лише на засинати після кожного абзацу цього 39-сторінкового звіту,
але й дає можливість розповісти вам простими словами, які основні висновки та рекомендації дають експерти. Дуже сподіваюся, що уряд України, як і я, вивчив та виділив для себе корисні рекомендації. Проте варто не забувати, що навіть експерти не можуть мати відповіді на всі питання. Цей звіт, звісно, не істина в останній інстанції, але точно гарне доповнення та корисний погляд зі сторони. Рекомендації цього звіту допоможуть Україні адаптуватися до нової реальності. Відповіддю на надзвичайні виклики має бути надзвичайна політика. Одночасно з витратами величезних коштів на оборону, Україна зменшила всі інші видатки. Та все одно Moody's прогнозує бюджетний дефіцит у розмірі 22% ВВП або 50 мільярдів доларів на цей рік. Нам потрібно гроші. Як зараз виглядає економічна ситуація? Російські ракети знищили всі великі нафтопереробні заводи, а багато промислових будівельних проєктів заморожено. Було звільнено понад мільйон працівників. Більше половини підприємств скоротили заробітну плату після початку війни. Мільйони людей працездатного віку покинули країну. Рівень безробіття досяг 35%. Російська блокада портів унеможливила експорт товарів морем. Окей, мабуть, не дивно, що мало говорять про українську економіку. Проте не поспішайте впадати в паніку. Далі трошки оптимізму. IT-сектор залишається сильним. Незважаючи на потенційні збитки, банки в основному зберігають операційну прибутковість, і НБУ вважає, що вони мають достатній капітал. Загалом економіка поступово оговтується від початкового шоку, але прогнозується падіння на 30% у 2022 році. Інфляція становить близько 20%, але, вірогідно, прискориться до 30% до кінця 2022 року. В звіті відзначили адекватність початкової реакції уряду, використання резервів для поглинання шоку та фіксація деяких цін для обмеження нестабільності були зрозумілі. Але враховуючи обмежені резерви та зростаючий дисбаланс, вони навряд чи забезпечать стійку економічну основу для підтримки військових зусиль протягом тривалого періоду. Бюджетний дефіцит – близько 5 мільярдів доларів на місяць. Приблизно третина державних витрат покривається за рахунок податкових надходжень, позик і грантів від міжнародних організацій. Союзники України покривають ще третину, а Центральний банк друкує гроші, щоб покрити останню третину. Ще раз, кризові ситуації, звісно, вимагають екстремальних дій. Проте уявляти, що листочки з дерева – це гроші, можна лише в дитинстві. Маючи обмежені резерви, Центральний банк не може водночас друкувати гроші, захищати гривню та підтримувати макроекономічну стабільність. Подовження такої політики призведе до кризи – високої інфляції, валютної чи банківської кризи. Окей, експерти, згустили барви, нагнали зрадоньку. Що ж там з рекомендаціями? Перше – іноземна допомога. Просто попросити грошей? Кеп, та не будемо глузувати над, здавалося, очевидними речами. Вони пропонують корисні ідеї і для українського уряду, і для наших союзників. Наприклад, соціальні витрати на охорону здоров'я, освіту, опалення та інше можуть бути передані іноземним донорам за допомогою платформи координації донорів. Подібні механізми вже активно використовуються. Так, через платформу «Є-допомога» українці можуть залишити заявку не на лише державну, а й міжнародну допомогу. Або запропонувати підтримати інших у забезпеченні продуктами харчування, одягом, ліками тощо. Проте поодинока допомога недостатня. Спочатку повномасштабної війни Україна отримувала зовнішню підтримку в розмірі близько 2,5-3 мільярдів доларів на місяць. Це значна сума, але вона значно нижча від необхідної для покриття численних витрат. Зволікання з перерахуванням допомоги Україні загострює ситуацію. Наприклад, у травні ЄС запропонував термінову програму макрофінансової допомоги у розмірі 9 мільярдів євро. Але до липня вдалося мобілізувати лише 1 мільярд, а решта 8 все ще знаходиться на стадії обговорення. Щоб уникнути економічної катастрофи, союзники України повинні негайно виділити більші суми. Звісно, перевага надається грантам. Але якщо вибір позика чи безгрошів'я, то хай буде позик. Можливо, твіттер війська можуть додати до запитів про зброю та хештегів «Russia is a terrorist state» ще один «Where is the money, Lebowski?» та
тегати наших союзників. Необхідно також розширити базу донорів. Це можуть бути не лише уряди, а й неурядові організації та корпоративний сектор, які хизуються своєю корпоративною соціальною відповідальністю. Наприклад, генеральний директор JP Morgan Chase стверджує, що має існувати внесок солідарності бізнесу в український бюджет. Цей внесок може бути грошовим або натуральним. Наприклад, Wizz Air надав українцям 100 тисяч безкоштовних квитків по Європі. SpaceX подарувала термінали Starlink, а Baykar дарували байрактари. Суть боргового фінансування воєн проста. Уряд переносить гроші з майбутнього, коли ресурсів буде більше, до сьогодення, коли їх бракує. Ключове питання полягає в тому, як структурувати боргову політику, щоб одночасно мобілізувати великі ресурси, підтримувати рівень боргу на прийнятному рівні та уникнути потоку викупів відразу після війни. Найперше, уряд може закликати до патріотизму для заохочення купівлі військових облігацій. Наприклад, уряд США проводив агресивну кампанію за участі багатьох знаменитостей, які рекламували військові облігації під час Другої світової війни. У рамках цієї програми придбання облігацій має бути легкодоступним для будь-якого громадянина. Простий дизайн, прямий доступ, низькі номінали, автоматичне відрахування і заробітної плати. Це допоможе розширити базу передплати і зробити його масовим. В Україні цей ресурс не використаний в достатній мірі. Уряд має забезпечити фінансовий стимул для інвестування у військові облігації. Це може бути пільгове оподаткування або відносно висока процентна ставка. Більш радикально уряд може також вдатися до примусової економії, компенсуючи робітників частково військовими облігаціями, які можна було б викупити лише після війни. Або навіть, наприклад, вимагати від банків зберігати певну частину своїх активів у державних облігаціях. Та такі варіанти потрібно використовувати обережно, щоб не підірвати фінансову стабільність. На цьому місці утримайтесь від кидання помідорами в екран. Ви лише зруйнуєте свою техніку. Так, податки – це неприємно. Where's all your money gone, Daddy? Taxes. 9, 10, 11. Let me fix my houses. But it's okay. It's part of the game. No, it's not. It's not fun. It's not fun to what? It's the worst part of the game. Oh, it's what? І я чудово розумію, що у українців є достатньо причин для недовіри уряду. Але критичні часи потребують складних рішень. Загалом уряд має націлитись на оподаткування тіньової економіки, утримуватися від податкових канікул чи знижок. Також закрити лазівку для деяких видів бізнесу працювати як приватні підприємці. Уряд може підвищити ставки податків. Він має зробити податки більш прогресивними, щоб тягар війни більше лягав на тих, хто має більше ресурсів. Наприклад, адміністрація Рузвельта встановила ставку податку в 90% для найвищих доходів під час Другої світової війни. В Україні діє єдиний податок на доходи фізичних осіб за ставкою 18%. Існуючий військовий збір також становить 1,5% доходу. Якщо уряд не може зробити ці податки прогресивними, він може запровадити прогресивний воєнний збір. Два слова – обачність і стриманість – має бути лейтмотивом у цьому контексті. За оцінками ООН, близько 12 мільйонів українців потребують гуманітарної допомоги. Тим не менш, уряд може бути ефективнішим у своїх рішеннях. Наприклад, нещодавно було прийнято рішення зафіксувати ціни на комунальні послуги. Окрім підриву фінансового здоров'я підприємств, які надають ці послуги, цей підхід є дорогим. Він субсидує домогосподарства та підприємства, які можуть дозволити собі вищі ціни. Також експерти заглиблюються в тему фіскальної політики, дають рекомендації з контролю курсу гривні. Проте я не хочу ще більше втомлювати вас деталями та термінологіями. Повний звіт для вашого задоволення в описі. Додамо лише, що вони рекомендують радикальну лібералізацію ринків, тобто звести до мінімуму регулювання та бюрократичну тяганину, яка може уповільнювати перерозподіл робочої сили та капіталу. Наприклад, пом'якшення регулювання ринку праці. Фірми можуть відносно легко звільнити працівників і в односторонньому порядку призупинити дії трудових договорів. Чи працівникам, які хочуть звільнитися, не потрібно заздалегідь повідомляти своїх роботодавців. Український парламент вже проголосував за ряд змін до трудового законодавства.
які, наприклад, відміняють обов'язок виплачувати мобілізованому працівнику середню зарплату. Передбачають можливість для роботодавця розривати трудовий договір, якщо неможливо забезпечити працівника роботою, чи навпаки збільшувати робочий час працівника. Ці рішення суспільство сприйняло неоднозначно. Низка профспілок та громадських організацій закликали президента ветувати прийняті закони. В мирний час, звісно, такі рішення дерегуляції були б, м'яко кажучи, недоречними. Та під час війни ці важкі рішення, на жаль, мають сенс. СРСР теж забезпечував всіх громадян уявними багатствами. Проте після розпаду Союзу вони перетворилися в пил. Гарно було б почути, що уряд забезпечить всіх безумовним базовим доходом. Проте реальність полягає в тому, що економіка України просто не може собі дозволити, та не те, що таку розкіш, але й на силу знаходить кошти для покриття базових потреб. Перемога в довгій війні залежить не лише від того, наскільки хоробрі та вмотивовані Збройні Сили, а й від того, чия економіка сильніша, хто може підтримувати ведення війни і хто може зібрати більше ресурсів. Влада мусить зробити низку непопулярних рішень, які у тому числі вимагають наші партнери. Бюджетні обмеження є особливо болючими і вимагають багатьох жертв, які розділяють всі українці. Країні необхідно мобілізувати більше ресурсів для оплати величезних військових витрат, а також для допомоги населенню, яке постраждало від війни. Нинішня ситуація в країні є найскладнішою. Але Україна не одна у цій війні. Підтримка з боку союзників є надзвичайно важливою. Не лише для виживання країни, але й для майбутнього світового порядку. Економічна та військова допомога Україні – найкраща інвестиція в мир. І ми закликаємо світову спільноту всіляко підтримувати Україну. Бережіть найважливіше – себе, ЗСУ та економіку України.